Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав вибух поблизу військового порту в Стамбулі. За даними телеграм-каналів, в небо була піднята турецька авіація. До порту направлені інженерні кораблі. Паралельно з цим вибухи пролунали в Новоросійську, де був дислокований флот РФ. Телеграм-каналів Морський Вовк пише, що Турція, мабуть, розпочала навчання, і дві ракети випадково влучили у відповідь по дуже важливому порту в РФ. А може, і український, хто ж його знає, пише телеграм-канал Морський Вовк, зазначаючи, що після котова Росія втратила ще один козир. І буде відводити флот в Новоросійськ. В той же час блокади Путіна не буде. Дрони розчистили Чорне море настільки, що ні про які зернові коридори мова уже не йде. Вчора пройшли ізраїльські кораблі, а сьогодні інші під охороною авіації НАТО. Кораблі НАТО також будуть додатково супроводжувати судна з українським зерном у Чорному морі після виходу Росії з зернової угоди. Про це повідомляють змі з посиланням на Джеймса Ставрідіса, адмірала США, Верховного Головнокомандувача об'єднаних збройних сил НАТО в Європі 2009 -2001. 2013. за міжнародним правом морські блокади незаконні між сторонами немає оголошеної війни. Нагадаємо, це за словами самого Путіна лише в лапках спеціальна військова операція, і це безпосередньо обмежило б свободу у відкритому морі. Путін також використовує голод як зброю, скорочуючи постачання продовольства до північної Африки та інших частин глобального півдня. Україна є одним із найбільших у світі експортерів кількох ключових зернових культур, добрив та олій, підкреслив Ставрідіс. За його словами, одним Одним із механізмів припинення блокади може бути практика, яка застосовувалася у 1980-х роках у перській затоці, коли Іран перекрив Ормузьку протоку та заблокував 25% світових поставок вуглеводнів. Тоді прапори на кувейтських нафтових танкерах змінювалися на американські з американською, щоб робило їх власне активами США. Проте зручнішим є конвоювання силами НАТО торгових караванів. Як це буде працювати, ймовірно об'єднавши торгові судна в каравани з трьох п'яти кораблів. Кожен з яких супроводжувався двома військовими кораблями з корованими ракетами, пише він. Ставридіс також зазначив, такий план може бути реалізований або НАТО, або коаліцію під проводом США. ООН не може взяти на себе провідну роль через здатність Росії накласти вето на все, що походить від Ради безпеки. Як відомо, днями Федерація роботодавців транспорту України оприлюднила заяву, згідно з якою через заблокування портів Україна втратила щонайменше 10% ВВП, 18 мільярдів доларів валютної виручки, 500 тисяч. Робочих місць та 135 мільярдів гривень податків, море розчищене настільки, що зовсім скоро транзиту через Польщу не буде. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.